Досвідом з догляду недоношених малюків сьогодні ділилась в обласному перинатальному центрі. Щороку до Дня захисту дітей тут влаштовують свято для сімей із ранніми немовлятами. Цьогоріч захід пройшов онлайн. До відеоконференції приєднались пологові будинки області, обговорювали важких пацієнтів. Дітки, які народились в обласному перинатальному центрі кілька років тому, надіслали привітання. Зараз у відділенні для недоношених шестеро крихіток з екстремально низькою вагою. Вони з'явились на світ із несформованими органами і потребують допомоги медиків. Хлопчик знаходився в реанімації, його вихожували, так він там недільку побув. Приходять до нас врачі, окулісти, невропатологи. Велике всім спасибі, всі доглядали. Особливо потребує захисту діти, яким не так легко дісталося народження. Це наші пацієнти нашого центру, які народилися від 500 грамів. І зараз тут вони лежать. Я б хотіла привітати з цим святом батьків, які своєю любов'ю захищають своїх дітей.